Дипломаты западных стран возмущены действиями режима Башара Асада и их российских союзников в сирийском Алеппо. Представительница США в ООН обвинила Россию, Сирию и Иран в подогревании геноцида. В британском парламенте министр иностранных дел Борис Джонсон заявил, что виновником смерти и страданий тысяч гражданских в восточной части Алеппо является Россия и ее поддержка режима Башара Асада. Це ваш зашморг, 3 члени ООН. Ви затягаєте зашморг на шиї цивільних. Ви маєте соромитися. Замість цього це вас підбадьорює. Ви готуєтеся до наступних атак. Ви насправді не здатні соромитися. Не існує нічого, чого б ви соромилися. Я одержав сьогоднішню інформацію з Алеппо. Я певен, що інші депутати її одержали. Сьогодні росіяни блокують евакуацію не лише поранених, але й медичного персоналу із зон, які вони самі атакують.